петиція про припинення мовлення проросійських телеканалів набрала на сайті Верховної Ради тисячі голосів. У 2014 році ворог прорвав наші державні кордони. Зараз він штурмує наші внутрішні кордони, кордони нашого інформаційного простору. Так само, як ми захищаємо наш державний суверенітет, ми повинні захистити від проросійської брехні, маніпуляції і наш суверенний інформаційний простір. Вам будуть казати про те, що ця постанова – це придушення свободи слова. Свобода слова, нагадаю, це право кожного громадянина України мати неупереджену, правдиву і збалансовану інформацію. Це не індульгенція для проросійських телеканалів на знищення нашої держави під дудку російських відповідальних товаришів. Цією постановою ми захищаємо свободу слова. Цією постановою ми повертаємо цьому поняттю саму його суть. Чи маємо ми право на пасивність? Чи маєте ви право на пасивність в цьому питанні? Чи можете, як політики, відсторонитися від цього рішення? Ні, не можете. Ні, ні і ще раз ні. Зупинити гангрену російського світу в ваших силах. Не біжіть від питання проросійської пропаганди. Ми повинні взяти на себе політичну відповідальність. Ми повинні, якщо ніхто не може взяти в країні відповідальність на себе, як парламент, як вищий законодавчий орган, домогтися ВТРНБО, розглянути санкції щодо низки проросійських телеканалів і ухвалити відповідальне рішення. Хто не голосує зараз за цю постанову, той показує, що він, користуючись інформаційним простором, користуючись ефіром цих телеканалів, підіграє Росії в знищенні нашої держави. Право парламенту ухвалювати тяжкі, але необхідні рішення. Зараз це право на вашому розгляді. Ви можете прийняти відповідальне рішення, і ми повинні захистити наш суверенний інформаційний простір від росіян. Правда переможе. Дякую. Прошу голосувати. Прошу підтримати, колеги. Голосуємо. За. Постанова прийнята.